України Дмитра Разумкова. Добрий день, шановні колеги. Радий вас всіх бачити. Думаю, що погоджувально всі дивились. Зупинятись на питаннях порядку денного не буду, все обговорили. Я краще на ваше запитання відповім. Будь ласка, перше запитання, телеканал «Наш», Олександра Сигал. Петро Олександрович, добрий день. Добрий. Перше буде питання щодо позиції Володимира Зеленського після Трускавця, коли був такий загальний брифінг для журналістів. Він сказав, що така велика помилка для вас, що таку проблеми, які відбуваються з вашою відставкою, те, що ви це все виносите на загал і в СМІ, це ваша велика помилка особисто вас і ваших радників. Чи вважаєте ви це дійсно своєю помилкою, що почали про це говорити на загал? Ну, по-перше, питання моєї відставки, якщо вона відбудеться, це публічний процес. Я думаю, що ми ж всі за відкритість та демократію. Не бачу тут проблем, я нічого поганого не сказав. Якщо ми говоримо з вами про радників, ну, по-перше, все ж таки, радників треба чути, але рішення ти приймаєш сам. Я думаю, що я в такому плані не користуюся радниками. І іншим я б не варто було б їх слухати. Тому що дуже часто радники, і не тільки мене, можуть завести не на ту дорогу. Потім виходити з неї буде важко. А щодо там просто звучало про технологів, ну, не знаю, я послугами технологів не користуюсь. Станом на сьогодні. Що ще пам'ятаєш з 19-го року? Офіційно від речниці фракції «Слуги народу» ми знаємо, що вже офіційно зібрано 150 підписів щодо відкликання вас від посади голови Верховної Ради. Чи надійшли вони вже до апарату і за регламентом, якщо вони надійдуть, коли це може бути на голосуванні? Я про це казав на засіданні сьогодні, на Погоджувальній Раді. Станом на зараз, ну, передпогоджувально, листів ще не було, надійдуть листи, вони перевіряються, так само, як коли скликається позачергове засідання Верховної Ради, після цього повертаються колегам, йде лист про початок цієї процедури, займає вона не більше 10 днів, готується звіт голови Верховної Ради, після того, як вона запущена, готується звіт голови Верховної Ради, готується звіт Рахункової палати щодо виконання кошторису на 2021 рік, ну, на той рік, який є сьогодні. Вище зазначені матеріали повинні бути роздані народним депутатам не пізніше, як за 2 дні до розгляду цього питання. Пройдемо у 100% відповідності до регламенту. Так само, ну, ви знаєте мене, я слово тримаю, я сказав, що видам в той же день підписні, коли вони за них прийдуть просити. 2 рази прийшли, в четвер отримали 2 пакети документів, щоб було точно, що збирати. Так само і тут буде, все за регламентом. Далі Верховна Рада визначиться. Буде 226, буде новий голова Верховної Ради. Не буде 226. Будемо продовжувати далі спрацювати з вами в такому режимі. Уточнення щодо вашого депутатського мандату. Якщо все ж таки на табло буде 226 за вашу відставку, ми знаємо, що ви проходили до Верховної Ради як списочник. Наразі ви позафракційний. Як це буде за регламентом відбуватися, якщо ви були в списку, тобто позбавлення мандату, чи може бути такий процес? Ну, згідно закону, ні, а так, ну, в нас різне буває. І щодо офшорних подій, які вчора відбулися, щодо слідства інфо цього розслідування Володимира Зеленського, його офшорні фірми, які він мав до 2019 році, те, що він свою фірму перепродав Сергію Шефіру, який наразі є його помічником. Ваша вже реакція на цю ситуацію? Чи коректно взагалі було продавати своєму другу офшорну компанію? Я думаю, часто. Що, ну, краще колеги самі будуть відповідати про свої компанії. У мене офшорок немає. Якщо ми там говоримо, я бачу шпальта всіх видань, ну, сьогодні пост писав Данило Олександрович Гетманцев. Я думаю, що це якраз от результати нашої деофшоризації, що ми сьогодні одні в топах з цього питання. А щодо тих чи інших офшорних компаній, ну, мені некоректно буде. Я думаю, що колеги зможуть це самостійно відповісти. Я вважаю, що влада повинна бути максимально відкрита. Ми обіцяли, як ми будемо йти, що ми будемо робити і на марші змінювати свої позиції. Ми ж, ну, зараз багато говоримо про позиції, про принципи, про обіцянки, які давали. Ну, їх не варто міняти, виходячи з політичної кон'юнктури.
позиція в мене така, вона ж, ви знаєте, в цьому плані не міняється. І коротке уточнення, тут зараз кулуарно кажуть, що Дмитро Разумков, надалі ваша дія – це збір підписів щодо імпічменту президента. Чи будете ви це робити? Ні, я не планую збирати підписи про імпічмент президента, а процедури, ви знаєте, все виписані чітко в регламенті, як це відбувається. Дякую. Я ж одні вже видав, мені ж навіть зараз згадують, там лише 60 зібрали. Будь ласка, наступне запитання. Олена Чернякова, Україна 24. Вітаю, пане Дмитро. От також добре. Президент, спілкуючись з журналістом у Трискавці, заявив, що до пана спікера у народних депутатів від монобільшості є дуже багато питань. На вашу думку, то ж чому вони сьогодні вирішили не прийти до вас на зустріч, яку ви, власне, організовували на 18 годину? І питання, мабуть, було... зникли. Так, чому вирішили не прийти, і чи це дійсно така позиція усієї фракції, чи там було якесь залякування, наприклад? Я не знаю, я, на жаль, ну, ви ж розумієте, перший робочий день, я не за всіма депутатами міг поспілкуватися. Було направлено листа офіційно, я запропонував зустрітись, ну, я вважаю, що це нормально, якщо є, ви кажете, мільйон претензій, то їх треба ж висловлювати. Тому що на якісь претензії ти можеш дати відповідь, на якісь, мабуть, ні. Але це діалог. Парламент і в Україні, в першу чергу, це місце для діалогу. Тому я вирішив, що це правильно запросити колег, з якими я пройшов там і виборчу кампанію, одну, другу кампанію, 2 роки пропрацював в стінах Верховної Ради, почути той мільйон претензій. Ну, тому що в Трускавці, бачите, в мене не було можливості їх почути. Але сьогодні я отримав листа офіційного від пана Рахамії про те, що вони не вважають за доцільне проводити таку зустріч. Ну, я зробив свій крок, я вважаю, що це правильно. Вони вважають, що це не потрібно. Якщо не потрібно, добре. Скажіть, а чи дійсно, що останнім часом з вами було неможливо поговорити тет-а-тет без спалахів фото- і відеокамер, як стверджують про це представники монобільшості? Хіба я такого не чув? Ну, я думаю, що до мене нормально заходив і пан Рахамі, і всі інші колеги. І в кабінеті в мене немає спалахів телекамер. І якщо ми говоримо про публічний вихід, те, про що питали колеги, да, вихід в публічну площину, то я хотів би нагадати, що саме мене почали звинувачувати, що щось не так відбувається з законом про олігархів. Що він голосувався по незрозумілій процедурі. Це ж не моя ініціатива. Це не моя ініціатива, що вийшло так, що там 3 правки наголосували, так, що вийшло 3 окремі статті, 5. Мене ж навіть не було. А якщо ми говоримо про те, що я дійсно роблю, то я сьогодні зробив так, що завтра ми можемо проголосувати ці постанови, комітет їх сьогодні розгляне, і ми таким чином розблокуємо. Останньою перепоною для того, щоб цей законопроект був підписаний, направлений до президента, залишається, щоб комітет видав коректний закон, за який голосувала Верховна Рада України. Я його одразу підпишу і направлю на підпис президенту. Точно затримувати не буду. Але підміняти позицію, тому що ми не хочемо, щоб там було 3 статті, ми хочемо, щоб була якась одна, так не працює. Мені дивно сьогодні було чути позицію колег, які задають мені питання, а ви не голосували за санкції на РНБО? Ну, так я ж після перших же санкцій вийшов і пояснив, чому я за них не голосував. На цій трибуні, не в телеграм-каналі, про яку сьогодні згадується, з цієї трибуни вийшов і сказав, що до громадян України, я вважаю, закон про санкції не застосовується. Якщо вони навіть терористи, то треба, щоб суд їх визнав терористами, і їм тоді ну, не місце ні в державних органах. Тому давайте не маніпулювати, давайте будемо чесними і перед собою, і перед колегами, і перед людьми. Ще таке питання, хотілося почути вашу думку, ваш коментар з приводу сьогоднішнього засідання, те, що деякі очільники комітетів піднялися і пішли з фракції під час виступу президента 5-го Петра Порошенка, але сказали, що вони наклепали на вас, на те, що ви не зупинили 5-го президента Петра Порошенка. Чи можете прокоментувати цю ситуацію? Чому не зупинили, чи мали зупиняти? Дивіться, я думаю, що це не перший політичний виступ на Погоджувальній Раді від різних фракцій, в тому числі від Європейської солідарності. Я думаю, що всі мають політичну складову. І ну, за великим рахунком Погоджувальна Рада сьогодні працює більше як політичний майданчик, ніж організаційний. Можливо, це і варто виправляти, я не сперечаюсь. Але я не думаю, що це було пов'язано саме з виступом
Порошенка, і ці стосунки можна було з'ясовувати на інших майданчиках, на телеефірах. Тобто це був більш протест не Порошенкові, а саме вам адресувався? Я не готовий. Я думаю, що вам краще задати це питання колегам. Я їх не бачив після погоджувальної ради, для того, щоб коментувати їх дії. Вони дорослі люди, кожен за себе скаже сам. Але, наскільки я розумію, офіційна позиція була інша, що це в прес-секретар «Слуги народу» написали інше. Що це не було пов'язано з виступом президента Порошенка. Дякую. Дякую. Будь ласка, Валерія Пашко, телеканал «Еспресо». Добрий день, Дмитро Олександрович. Чи будете ви писати заяву на вхід до фракції «Слуга народу» після того, я буду діяти в межах діючого законодавства, регламенту і Конституції. Ну, будете писати? Чи? Я відповів. Добре, ми спілкувалися з головою регламентного комітету, і він сказав, що один був такий прецедент, коли Рибак перестав бути головою і зайшов у фракцію. Більше не було таких прецедентів. Чи є якісь юридичні, можливо, суперечності, колізії, за якими теоретично можна змусити вас скласти мандат? Ну, піду, якщо я піду, буду відкликаний з посади, будемо вирішувати всі суперечності. Станом на сьогодні суперечностей немає, я голова Верховної Ради, я позафракційний. Ну, а що буде потім? Я відповів. Ви говорили так само, що у вас є багато однодумців у Верховній Раді. Ви можете приблизне число назвати? Це люди в фракції «Слуга народу»? Та я сподіваюся, що багато. Ну, бачите, скільки законопроєктів було, які набирали 300 голосів. В тому числі за мого авторства. Думаю, що нормальний показник. Є такі люди, наприклад, пан Бабак, пан Наталуха, вони публічно, Мокан, Яковлєва, вони публічно виступають проти вашої відставки і нібито говорять, були суперечки з президентом щодо цього. Тобто виходить, що в фракції «Слуга народу» є ваші, ну, не те, що підтримка ваша, а прямо послідовники. Ну, окрім того, що це фахові депутати, і не ті, ви, я думаю, що не весь перелік депутатів назвали, вони дійсно є ще й моїми друзями, з якими я пройшов великий шлях, виборчий шлях. І по життю, і по партії «Слуга народу», і до того. І сподіваюся, далі буде так само. Багато таких друзів. Подивимось. Дякую. Дякую. Будь ласка, Анастасія Норіцина, «Апостроф ТВ». Добрий день. Добрий. Повертаючись до прес-конференції президента, він заявив про те, що ви відсторонилися від своїх однопартійців, які, по суті, вас зробили головою парламенту, і так само ви розпочали своє політичне життя. Чи дійсно ви розпочали свою політичну діяльність, і як ви взагалі прокоментуєте ось ці слова президента? Політичну діяльність розпочав ще в 2019 році, коли робили одну виборчу кампанію, другу виборчу кампанію. Це є політичне життя. А після того, як став головою Верховної Ради, ну, про це мов вже не має бути, правильно ж? Якщо ми говоримо про відірвався, ну, дивіться, я більше за конкретику. Давайте по пунктам. У чому я відірвався? Давайте підіймемо нашу програму і подивимось. Ну, я її точно добре пам'ятаю. Ну, тому що я пам'ятаю, як вона створювалась. Як вона народжувалась, в тому числі і на ефірах. В тому числі ці позиції ми відстоювали, ходячи на ефіри, розповідаючи бачення, яким би ми хотіли бачити майбутнє нашої держави. Думаю, що ви знаєте, що в мене непогана пам'ять. І на принципи, і на цінності, і на обіцянки, які ми давали. Якщо є якась конкретика, можемо сідати говорити. Якщо ми говоримо про РНБО, ну, при всій повазі, я не пам'ятаю в програмі ні президента, ні партії «Слуга народу», що ми будемо йти за РНБО замість судів. Якщо є, покажіть, може я помиляюсь. І щодо запрошення на зустріч фракції, чи будуть зустрічі з іншими фракціями? Я сьогодні запропонував провести такі зустрічі, я звернуся до фракцій. Вони не є ініціаторами мого відкликання. Але я готовий зустрітися із фракціями, з групами, обговорити, якщо є якісь претензії. Я насправді думаю, що якщо б вони в них були глобальні, вони їх озвучили б раніше, але тим не менше, я думаю, що це нормальний процес, демократичний процес. Я буду пропонувати це робити. Це не означає, що вони там повинні це підтримати або виступити проти, тому що, ще раз повторюю, вони не є ініціаторами збіру підписів. Наскільки я розумію, з підписів під відкликанням мене як голови Верховної Ради з посади, поки що, окрім «Слуги народу», немає. А чи домовились вже з кимось про зустріч? Ще ні. Тільки ж пролунало. Після погоджувального одразу до вас прийшов. А сьогодні будете о 18-й приходити? Можливо, хтось прийде зі «Слуг ні, народу»? Ні, ну, я ж, мені є чим зайнятися. В мене роботи вистачає на посаді голови Верховної Ради. Якщо є офіційний лист, що ми не прийдемо на цю зустріч, навіщо приходити мені? Думаю, що це алогічно.
Дякую. Дякую. Будь ласка, Валентин Банник, Вести. Добрый день, Дмитрий Добрый. Александрович. По нашей информации, во время встречи депутатов Зеленским в Трусковце озвучили к вам претензию, что вы якобы отказались отдать офису президента телеканал, ой, точнее, офиса президента контроль над парламентским телеканалом «Рада», чтобы он стал аналогом «Дома». Но вы были против, поэтому нардепы из всех фракций имели равный доступ к эфирам телеканала и возможность высказать свое мнение по любому вопросу. Вот можете прокомментировать эту Я не був на фракції, мені важко сказати, чи піднімалося це питання. Щодо телеканалів «Рада», щодо телеканалу «Рада», це не канал Разумкова, це не канал когось, це канал Верховної Ради. Там мають доступ, можете підняти, подивитись, можете задати питання керівництву Ради. Я жодного разу не звертався з якоюсь редакційною політикою. Щоб щось підкоригували, когось запросили або не запросили. Всі ходять. Це єдиний державний канал, який, ну, дійсно, він не заангажований. Приходять і ті, хто мене критикує, і ті, хто представляє опозицію, ті, хто представляє владу, так, як і повинен працювати канал. А щодо, якщо ми говоримо про канали, ну, я думаю, що державні ж канали повинні десь приблизно в рівному об'ємі отримувати ресурси. Я зараз дивлюся по бюджету, на телеканал «Дом» лише на існування 360 мільйонів. А телеканалу «Рада» там, на оновлення систем нічого не дали. Теж несправедливо. Воно ж повинно бути якось справедливо. Представники телеканалу «Рада» стоять і головою машуть. Правда? Чого ж я не помиляюсь? Ну, от, з Офісу Президента було таке предложення? Різні були розмови. Дякую. Дякую. Будь ласка, Юлія Корзун, «Страна». Добрий день. Питання з приводу новоствореного телеграм-каналу «Разумков офіційний». Це ваш телеграм-канал? Ні, це не наш телеграм-канал. Якщо так, то як ви вважаєте, кому було вигідно його створити? Чи, може, ви знаєте, навіщо, з якою метою? Ну, я не знаю, хто його створював, ми не створювали. Незабаром з'явиться офіційний телеграм-канал, який зніме будь-які питання. Я думаю, що ми офіційно про це повідомимо. Думаю, що сьогодні, тому що раніше якось так питання не поставало. Але для того, щоб не поширювати фейки, той, який почав працювати вчора, якщо не помиляюсь, це не пов'язаний зі мною або з командою каналу. А кому вигідно, ну не знаю. Я думаю, що знаєте, якщо зірки запалюються, то кому ж це потрібно? Просто інформація, що його створили в офісі президента навмисно. Чи ви ну, я сподіваюся, що в офісі президента є чим зайнятися, окрім як створювати мої телеграм-канали? Дякую. Будь ласка, Павло Васильєв, четвертий канал. Добрий день. Добрий. Пане голово, одне уточнення. Якщо я правильно розумію, що якщо йти за регламентом, то цього пленарного тижня питання щодо вашого відкликання, воно ну, суто фізично не може з'явитися. Об'єктивно ні, тому що ну, навіть якщо сьогодні прийдуть підписні, то фізично провести аудит рахункової по кошторису, підготувати звіт голови до кінця тижня і роздати його не пізніше, як за два дні до розгляду питання – на засіданні Верховної Ради неможливо. Ну, об'єктивно неможливо. Я не буду затягувати цей процес, тому що я зараз розумію, що почнуть розповідати мої колеги. Я не буду тягнути з цим процесом. Я видав, ще раз повторюю, я дотримую слова, завжди це роблю. Я видав підписні в той же день. Зранку отримав листа, в обід вони вже були в них. На другий лист в шостій вони отримали. І так само буде тут. Пройдемо по регламенту, далі визначиться Верховна Рада. За результатами на табло подивимось, куди будемо рухатись далі. Затягувати не буду. Але й робити так, що комусь щось хочеться, ну так можна було в Трускавці проголосувати. А щодо законопроекту 5600, ресурсний законопроект, чи з'явиться він цього тижня? І якщо з'явиться, то за якою процедурою він буде розглядатися? На жаль, я не почув. Я таке саме запитання задав колегам. Відповідь я не почув. Переслухаю ще раз погоджувально, може вона там пролунала. Дійсно, свого часу в регламент Верховної Ради була внесена стаття 19 прим. Тоді, коли вона вносилась, була домовленість між всіма фракціями, між керівництвом парламенту, про те, що вона буде застосовуватись виключно один раз по відношенню до закону про банки. Ну, ви пам'ятаєте, так званого антиколомойського закону. Але, тим не менш, зараз звернулася фракція «Слуга народу». Підписні так само вони отримали в той самий день, якщо не помиляюся, або в той, або наступний. І таким чином
ця процедура може бути запущена. Чи буде вона запущена, буде залежати від колег. Я тут не можу заважати, тому що це передбачено регламентом. Ще раз повторюю, я буду йти по закону. Закон повинен бути, подобається він мені, не подобається, але точно одним для всіх. А, і тоді останнє питання щодо позачергової сесії, що саме там буде розглядатися? Там це питання за ініціативи групи «За майбутнє», автор Поляков, там 7 питань, якщо не помиляюсь. Сьогодні з'явиться розпорядження, будуть ці питання визначені. Там і щодо пенсії, якщо не помиляюсь, заробітних плат тощо. Це не пов'язано, тому що з'явилася інформація, що в четвер буде позачергове засідання, пов'язане з відкликанням голови Верховної Ради України. Ні, це не пов'язані між собою речі. Дякую. Будь ласка, Анастасія Пшенична, ваше запитання. Анастасія Пшенична, перша незалежна. Скажіть, будь ласка, ви от завжди притримуєтесь регламенту, завжди намагаєтеся йти по процедурі, але от сьогодні Стефанчук заявив, що ні один законопроект у Верховній Раді не може бути проголосований за 100% дотриманням регламенту. При цьому він зазначив, що законопроект про олігархів був прийнятий без будь-яких порушень. Чому він сам собі протирічить? І чи дійсно всі законопроекти не можна ухвалювати зі 100% притриманням регламенту? Дивіться, я думаю, що може. Я думаю, що здебільшого так відбувається. Є, наприклад, норми, коли там таблиця повинна бути роздана за 10 днів, да, до другого читання народним депутатам. Ну, якщо народні депутати не заперечують, якщо там є 5 правок, і немає зауважень, то ми можемо це розглянути, якщо є консенсус в стінах парламенту. Якщо ні, йдемо по регламенту. Так само і по іншим питанням. Сьогодні я також багато чую критики в сторону апарата, що вони не встигають готувати всі закони. Давайте нагадаємо, що в минулому скликанні всі закони розглядалися по повній процедурі. А зараз ми всі закони в першому читанні розглядаємо за процедурою скороченого обговорення. Тобто ми в 4 рази йдемо швидше по першому читанню. А коли тисячі правок до другого читання, апарат повинен їх відпрацювати. Тут теж живі люди, вони іноді працюють цілодобово. Тому перекладати з здорової голови на хвору точно не потрібно. І шукати тих, хто в чомусь винен. Просто, якщо б ми працювали іноді більш конструктивно, можливо, ми б не мали таких проблем. А по регламенту, регламент повинен бути законом, який ми дотримуємось. Я про це багато разів говорив, як і будь-який інший закон. Але коли ми приймаємо закони з порушенням закону, потім вимагати від людей, що давайте ви їх будете виконувати, це не гарно, щонайменше. Щодо процедури, яка була застосована до закону про олігархів, я свою позицію висловив. Вважаю її позарегламентною. Позарегламентною, тому що об'єднання цих статей протирічить іншим статтям регламенту Верховної Ради України. Те, що потім відбувалося, що просто хтось щось зачитав на наступному пленарному засіданні, з голоса. Я кажу, з таким успіхом ми можемо Конституцію після години запитань до уряду прочитати і піти жити в новій державі. Дякую. Будь ласка, Володимир Самарський, Шарінет. Добрый день. Добрый. Я, все-таки хочу небольшой акцент сделать на офшорной этой теме. Вы сегодня сказали, что об этом обсудят и об этом расскажут коллеги, но также вы говорили и про программу, которая была в 2019 году, которую, собственно, вы и строили, и которую рассказывал президент Зеленский на дебатах с Порошенко, при этом спекулируя на офшорах и обвиняя Порошенко в офшорах. Говорил ли сам президент Зеленский своему окружению, что у него есть эти офшоры? Ні, в мене таких розмов з президентом не було, такої інформації в мене також не було. И еще одно уточнение, насколько это нормально, что сейчас слуги народа в комментариях журналистам говорят, что офшоры – это, в принципе, ничего страшного в этом нет, хотя изначально была программа другая. И уплата налогов, видимо, тоже нормально, не уплата. Дивіться, офшоры – це ті компанії, які працюють в світі, це дійсно. З юридичної точки зору для бізнесу вони мають право існувати. Якщо ми говоримо про офшорні компанії, пов'язані з публічними особами, я думаю, що тут відповідь менш категорична, верніше, більш категорична. Я думаю, що про це треба бути більш відкритим для суспільства. Спасибо. Дякую. Будь ласка, Геннадій Гаянський, інформаційне агентство «Україна». Добрий день.
Скажіть, будь ласка, щодо закону про олігархів. Чи вважаєте ви його взагалі адекватним законом? Ви знаєте, що у всьому світі проти олігархів є один єдиний спосіб боротьби – це запровадження прогресивної ставки оподаткування. Всі світові ведучі світові країни мають цю ставку. Чи не думали ви, що от Україна воює? І що під час війни йде нестача, йде нестача коштів, і потрібно просто-напросто не вводити це. Запитання, будь ласка. Я відповім на запитання. Чи нема у вас докорів сумління через цей неадекватний закон? Докорів сумління в мене немає, тому що закон приймає не я, приймає Верховна Рада України. Це раз. Два. Якщо ми говоримо про боротьбу з олігархами, то насправді в різних країнах світу була своя технологія. Ну, наприклад, мені більш за все імпонує і зрозумілий той механізм, який був застосований в Сполучених Штатах Америки. Це серйозне антитрастове законодавство, антимонопольне законодавство і лобійське законодавство. Плюс, ну, я також багато про це говорив, давайте не забувати, якщо ми говоримо про вплив, корупційний вплив бізнесу на політику або на владу, то це вже не про олігархів і про можновладців, а це вже про корупцію. А для корупції в нас створена достатня кількість органів, які з нею повинні боротися. І САП, і НАБУ, і НАЗК, і Вищий антикорупційний суд, і ДБР в нас вистачає. Тому це комплексне питання. Далі подивимось, як він буде працювати. Я ще раз казав, що те, що буде від мене залежати, я максимально швидко готовий цей законопроект направити для того, щоб він вступив в силу. Дякую. Шановні колеги, дякуємо за запитання. Брифінг завершено. Дякую, колеги. А ми продовжуємо нашу роботу. Запрошую до виступу першого заступника голови депутатської фракції «Слуга народу» Олександра.